Вітаю вас знову в ефірі Суспільного. Сьогодні в Чернігівському районному суді продовжать розгляд справи громадянина Білорусі Юрія Політеки, якого звинувачують у шпигунстві. Минуле засідання перенесли, адже обвинувачений та його захисники вимагали надати для Юрія Політеки перекладача з української на білоруську мову. Суд запропонував йому перекладача російської, втім Юрій Політека і його адвокати продовжують наполягати на тому, що був забезпечений переклад саме його рідною мовою. Адвокати підсудного подали заяву про відвід складу суду через його упередженість до розгляду справи. По суті, учасники процесу так і не дійшли. Нагадаємо, Юрія Політеку затримали на території Чернігівської області у червні минулого року, і зараз він перебуває під вартою. Сам обвинувачений свою вину заперечує. А у Деснянському районному суді перенесли розгляд справи Андрія Талаша, якого звинувачують у розбійному нападі на ломбард. Обвинувачений не з'явився до зали суду. За словами прокурора, за день до судового засідання їй повідомили, що Андрій Талаш наразі знаходиться у хірургічному відділенні 3-ї міської лікарні. Діагноз невідомий. Знаю, що був госпіталізований в тяжкому стані. Спочатку в реанімаційне відділення, потім перевірили на хірургію, там якусь операцію робили. Для того там перебуває? Вже тиждень десь. З огляду на те, що строк тримання під вартою Талаша спливає 20 квітня, ми маємо зібратися ще один раз, хоча б для вирішення цієї процесуальної дії. Наступне судове засідання призначили на 18 квітня о 14:00. Нагадаємо, Андрія Талаша звинувачують у розбійному нападі на ломбард рік тому. Чоловік зайшов до одного із ломбардів Чернігова, вистрілив у віконце приймання речей і поранив оцінювача товару. Пограбувати зловмиснику не вдалося, він подався навтьоки. Поліція через 3 дні затримала стрілка вдома, проте чоловік кинув гранату у бік правоохоронців. Уламки поранили 3 співробітників поліції. Пасічники в очікуванні першого весняного бджолиного обльоту. Він затримується на місяць. Причиною тому є морозний березень. На Новгород-Сіверщині бджолярі не поспішають виносити вулики на подвір'я. Холодна весна не лише негативно впливає на комах, зазначають біологи, а й в майбутньому зменшить медозбір. Запилення рослин буде гіршим. Як рятують бджіл від весняної холоднечі, дізнавались наші журналісти. Анатолій Добровечір після морозної ночі обходить своє господарство, перевіряє, як перезимували комахи, підгодовує. Зараз я от чищу подмур, тому що течення зими відмирає стара пчела. Анатолій каже, комахи дуже чутливі до весняних перепадів температури, тому можуть масово гинути. На вулицю виставляти більшість вуликів планує лише тоді, коли температура повітря цілодобово буде не нижча за плюс 12. Возможно, через недельку ми їх вже будемо виставляти. Ну, я частично вистою, тому що амшайник от небольшой такий, піднімається, повищається температура, вроді к сонцю тепло. Ну, пчела вилітає, полетіла і на ходу застиває, падає. Садиться на сніг, теж застиває, падає. Березнева холоднеча в подальшому погано вплине на медозбір, впевнений бджоляр з 30-річним стажем. Якщо за зиму пчели багато відсипалось, старі там пчели, якщо стара в зимовку пішла, то пчела к весні ослабляє. І поки вона набере силу, поки родиться нова пчела, сім'я повноцінна буде. А якщо не повноцінна буде во время медозбору, то який же там медозбор? Чи одна пчела полетіла за нектаром, чи сотні вилетіла з уліка? 8 вуликів Анатолій Іванович вже виставив до сонця, навколо посипав терсою. Говорить, якщо бджола вилетить і одразу ж сяде на сніг, це неодмінно призведе до її загибелі. Зараз у вуликах проводить весняну ревізію. Холодна і затяжна весна негативно впливає як на комах, так і на весь рослинний світ, говорить біолог Наталія Дубовець. Ця затяжна зима не тільки на комах, а на всі процеси життєдіяльності всіх живих організмів впливає дуже негативно. Так, якщо взяти, наприклад, бджіл, да, вони на початку березня повинні робити перший обліт, але так, як це затягнулося і таким чином кормів не вистачає, а це дуже вплине на запилення рослин, так як почнеться, це значно пізніше, ніж було в природі заплановано за біологічним годинником.
Попереду ж бджоляра Анатолія Добровечора роботи багато. Перевірити всі 30 бджолиних сімей, пересадити їх в сухі, попередньо обкурені вулики. Тоді вже і про перший весняний обліт можна подумати. Та про початок медоносу. Поки ж рятуватиме бджолині сім'ї від затяжної весни. Від учора обмежено рух великовагового транспорту на дорогах загального користування області. У цей період через підвищену вологість ґрунту дорожнє покриття найбільше піддається руйнації. Рух без обмежень буде здійснюватися на трасах Київ-Чернігів, Нові Яриловичі, Кіпті-Глухів-Бачівськ, Київ-Суми-Юнаківка. Рух обмежить з 26 березня до 20 квітня, втім, це не стосуватиметься пасажирського транспорту загального користування, аварійних служб і спеціального транспорту, що використовуються при ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій, а також транспорту, задіяного у посівній. Весна поступово починає вступати в свої права. Сьогодні очікується ясна погода без опадів. Стовпчик термометра в день покаже до 5 градусів вище нуля. Тепла і сонячна погода буде по всій території області. Ми з вами не прощаємося, побачимося вже в наступному випуску новин о 8:30.